Учасник змагань Федір Бачурін приїхав з Києва. Каже, суперника перемогти було складно. Було складно і за одного захвата, і за плечо рукав. Якщо б цього захвата не було, я б і зайняв перше місце. Хмельницький відкритий турнір – це перші великі змагання Федора, говорить його брат Володимир Бачурін. Півтора роки займається, поки змагався тільки на місцевих змаганнях. Тобто це був його перший великий виїзд. Перший він програв, але всі інші виграв. Серед учасників турніру з дзюдо – дівчата. Чернівчанка Єлизавета Морар вибороти перемогу не змогла. Про суперницю каже. Вона дуже різка і упевнена в собі. Головний суддя змагань Андрій Надубто розповів, змагання – це оцінка рівня спортсменів. Тут є гарні кітки, гарні сутички, такі, будемо говорити, професійні. Сутички цікаві, запеклі, хоча вони, дехто, будемо говорити, для когось це перші змагання. Ми маємо настанови від Федерації дзюдо України, що по такі молодші ми їх ставимо в захват, дивимося, щоб не брали неправильні захватки, зупиняємо, пояснюємо. Так само вчимось, вони вчаться, здобувають досвід. Організатор відкритого турніру Олексій Жижанов говорить, учасники змагались у двох вікових групах. Серед молодших юнаків і дівчат. На змагання приїхали спортсмени з міста Києва, Волинська область, Житомирська область, Рівненська, Волинська, Івано-Франківська і Чернівецька та Хмельницька області. Загалом десь близько 200 спортсменів різної вікової групи. По завершенню змагань свої нагороди отримали переможці. Тетяна Ворожцова, Іван Мовчан. Новини на Суспільному. Хмельницький.